Доброго ранку, друзі! Знову займаємось на свіжому повітрі. Сьогодні у нас на нас чекає система TRX і вправи від тренерки Анни Кисіль. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Отже, що ми сьогодні будемо виконувати? Ми будемо виконувати вправи на м'язи рук та м'язи кору. Отже, друзі, повторюйте за нами, не забувайте про розминку, яку ми зробили, показали вам саме перед випуском. Ну, а ми переходимо до вправ. Перша вправа на м'язи рук та м'язи кору. Так. Вихідне положення, корпус під кутом до точки кріплення, руки випрямляємо, мізинці направляємо до голови, так. Добре, і горизонтальне відведення, не забуваємо сідниці в напруженні, спина ровна, на підйом робимо видох. Після першої вправи переходимо до другої. Отже, зараз у нас, я так розумію, віджимання. Трохи не класичні. Трохи не класичні. Угу. Як ми робимо їх? Є два положення для новачків. Ноги в рознижку. Угу. Ну, то як я стою, бо я новачок. Або ноги разом. Угу. Починаємо. М'язи кору в напруженні, на підйом, видох. Цю вправу можна виконувати 10-20 повторювань. 3-4 підходи. І ми вже підготувалися до третьої вправи, стали в таке положення. Отже, що це буде за вправа? Це вправа перестрибування на м'язи кору. Працюємо. Працюємо. Така драйвова вправа. Так, ця вправа з аеробним навантаженням. Виконуємо 30-40 секунд, 3-4 підходи. Повторюйте разом із нами і будьте завжди на спорті.